Елеонор Портер Поліанна Полі. Того червневого ранку міс Полі Гарінгтон квапливо увійшла до кухні. Зазвичай вона робила все поволі і пишалася своєю стриманістю, але сьогодні вона поспішала, справді поспішала. Ненсі, миючи посуд у мийниці, здивовано підвела на неї очі. Ненсі працювала у міс Полі кухаркою лише два місяці. Але вже звикла до того, що її господиня ніколи нікуди не поспішає. А тут? Ненсі. Так, мем, весело відповіла Ненсі, продовжуючи витирати глечик. Ненсі, голос міс Полі став дуже суворим. Коли я звертаюся до тебе, я хочу, щоб ти припинила роботу і уважно мене вислухала. Ненсі ніяково зашарілася, і як тримала глечик, обгорнутим рушник, так мерщій поставила. Ледве його не перекинувши на стіл. Через це вона зніталася ще більше. Так, мем, а вже ж, мем, проболькотала дівчина, поправила глечик і хутко повернулась до пані. Я лише хотіла швидше впоратися з посудом, бо ви самі казали уранці не боритися з цим. Господиня спохмурніла. Годі, Ненсі, мені не потрібні твої пояснення. Мені потрібна твоя увага. Так, мем. Ненсі стримала зітхання. Мабуть, їй ніколи не вдасться догодити цій жінці, ще й особливого досвіду роботи поза домівкою в неї не було. Але коли мама раптом овдовіла, лишившись з трьома маленькими дітьми на руках, не рахуючи Ненсі, та занедужила, довелося дівчині шукати роботи, щоб утримувати родину. Тож вона дуже зраділа, коли знайшла місце на кухні у великому будинку на пагорбі. Ненсі з родиною жила у місцені, яку називали Корнер. За шість миль звідси. Досі вона знала про полі Гаррінгтон лише те, що вона хазяйка старої садиби Гарінгтонів і належить до найзаможніших людей у містечку. Але лишень за два місяці роботи Ненсі побачила, що господиня строга жінка з суворим обличчям, котра похмурніла щоразу, коли ніж падав на підлогу чи грюкали двері. Але навіть якщо усі ножі лежали на місці, і з дверима нічого не відбувалося. Вона однаково не усміхалась. Коли впораєшся тут, ненсі, вела далі місь Полі, підеш на горище і поприбираєш усе зайве з кімначини біля сходів та поставиш там дитяче ліжечко, а тоді підметеш і витреш пилюку, але тільки після того, як повиносиш валізи та ящики. Гаразд, мем, а куди усе ти подіти? Притулиш десь на горищі. Вона завагалася, а тоді продовжила. Я вважаю, що можу сказати тобі це зараз, Ненсі. До мене приїжджає моя небога, міс Поліанна Уітєр. Їй одинадцять років, і вона спатиме в тій кімнаті. Маленька дівчинка і приїде сюди, міс Гаррінгтон? О, так це ж чудово! вигукнула Ненсі, з ніжністю згадавши своїх маленьких сестричок, що лишилися у корнері. Чудово? Я б так не сказала, сухо урвала її міс Полі. Однак я докладу всіх зусиль, звичайно. Я порядна жінка, сподіваюсь, і робитиму все, що належить. Ненсі почервоніла. Звичайно, мем, пробаленділа вона. Просто хотіла сказати, що я подумала, що маленька дівчинка може якось усе тут пожвавити для вас. Дякую, сухо відказала леді, але я не бачу в цьому нагальної потреби. Але ви ось побачите це ж дитина вашої сестри. Наважилася заперечити Ненсі. Вона відчувала, що мусить якось підготувати цей дім до приїзду самотньої маленької незнайомки. Міс Полі гордовито звела підборіддя. Так, звичайно, Ненсі, оскільки мені випало мати сестру, котра через свою глупоту одружилася і привела дітей у світ, де й без них вистачає клопоту. І тепер я повинна хотіти опікуватися ними. Проте, як я вже сказала, робитиму все, що належить. І не забудь поприбирати по закутках, докинула вона різко, ідучи з кухні. Так, мем, зітхнула Ненсі, знову беручись до глечика. Вже у своїй кімнаті міс Полі знову вийняла листа, який прийшов два дні тому з далекого містечка на заході, і став такою прикрою несподіванкою. Лист було адресовано міс Полі Гаррінгтон, Белдінгсвіл, штат Вермонт. У ньому писав. Усе його майно лише кілька книжок, бо, наскільки вам відомо, він був пастором маленької місіонерської церкви і отримував дуже скромну платню. Містер Джон Віттір розповідав мені, що його покійна дружина доводилася вам сестрою, а також дав зрозуміти, що стосунки між вашими родинами були не найкращими. І все ж він дуже сподівався, що, хоч як би там було, в ім'я сестри. Ви не відмовитеся взяти сироту до себе, аби вона виховувалася серед родичів на сході. Саме тому я й пишу до вас. Коли ви читатимете цього листа, дівчинка вже буде готова рушати в дорогу. Якщо ви згодні, ласкаво просимо відразу про це нас сповістити, бо в нас тут одне подружжя незабаром вирушає на схід. Вони зможуть узяти дівчинку з собою до Бостона, а там посадовлять на Белдінг свільський потяг. Звичайно, про потяг і дату прибуття вам повідомлять додатково. Сподіваюся на вашу прихильну відповідь з повагою, Джеремая Оу Вайт. Нахмурившись, міс Полі згорнула аркуш і поклала його до конверта. Учора вона відправила відповідь, де написала, що, звичайно, прийме дитину. Хоч це їй і не до серця, людина з таким почуттям обов'язку, як у неї, просто не могла б учинити інакше. Сидячи з конвертом у руках, міс Полі полинула думками до своєї сестри Дженні, яка була матір'ю дівчинки, і до часу, коли 20-річна Дженні, наперекір родині, наполягла на шлюбі з молодим священником. До неї сватався один багатій, і родина віддавала йому перевагу перед пастирем. Але Дженні затялася. Багатир був і старший, і грошовитіший, а священник мав лише молоду голову, повну юнацьких ідеалів та ентузіазму. І серце сповнене кохання. Зрозуміло, Дженні віддала перевагу останньому. Вона побралася зі священником і подалася з ним на південь, як дружина місіонера. Довелося порвати з родиною. Міс Полі добре це пригадує, хоча їй було лише 15 років, і вона була тоді наймолодша в сім'ї. Батьки не схотіли знатися з дружиною місіонера. Деякий час Дженні ще сама писала, вони знали, що останню дитину. Решта дітей її повмирали. Дженні назвала Поліанна на честь двох своїх сестер Полі та Анни. То був останній лист від Дженні. а за кілька років Гаррінгтони отримали коротке і зворушливе сповіщення від самого священника, де він із містечка на заході повідомляв про смерть дружини. Час не стояв на місці і для мешканців великої садиби на пагорбі. Полі, вдивляючись у долину, що бігла в далечінь, згадувала про все, що сталося з нею за ці 25 років. Тепер їй 40, і вона сама як перст на цілому світі. Тато, мама, сестри всі померли. Протягом багатьох років вона сама давала лад садибі і чималим грошам, що їх батько залишив у спадок. Люди співчували її самотності, а дехто радив запросити подругу чи компаньонку, щоб жити разом. Але вона не потребувала ні їхнього співчуття, ні порад. Казала, що не вважає себе самотньою, що любить самотність і тишу, і ось тепер міс Полі підвелася з крісла, похмура, зі стиснутими губами. Звичайно, вона тішилася своїми чеснотами, почуттям обов'язку і сильною вдачею, які допомагали їй залишатися собою. Але Поліанна, це ж треба було вигадати таке ім'я. Старий Том і Ненсі. У кімнатчині на горищі Ненсі заходилась підмітати і мити щіткою підлогу, особливу увагу звертаючи на закутки. Власне, інколи натужна праця була радше виходом для почуттів, ніж щирим прагненням. Попри покірливий страх перед господинею, Ненсі була далеко не свята. Якби я могла докопатися до закуточки в її душі, бурмутіла вона під ніс. Супроводжуючи кожне слово енергійним поштовхом держака з ганчіркою на кінці. Я б уже все звідти повичищала. Це ж треба додуматися, запхати бідну дитину в цю комірчину. Влітку тут дихнути не можна від спеки, а взимку не опалюється, і це в будинку, де безліч порожніх кімнат. ж оті непотрібні діти, тьху. Ненці з такою силою викрутила ганчірку, що пальці заболіли. Як на мене, то це не дитина, а хтось інший тут зайвий. Бруду немає, та й іншого нічого теж немає, бідолашна крихітка не знайти кращого місця, щоб поселити самотню дитину, яка скучила за домом, додала вона наостанок і вийшла. Грюкнувши дверима. Ой. скрикнула вона, прикушуючи губу. А тоді затято подумала Ну і нехай, нехай чує, мені байдуже. Тоді ж після обід, Ненці знайшла вільну хвилинку, аби розпитати старого Тома, що багато років на присадибі висапував будь-який та підрівнював лопатою доріжки. Містере Том, почала вона, хутко озирнувшись, чи ніхто за нею не стежить. А ви знаєте, до нас приїздить маленька дівчинка. Яка житиме міс-полі. полі. Що? перепитав старий, насилу випростуючи спину. Маленька дівчинка, вона житиме у міс-полі. полі. На жарти потягло, посміхнувся з недовірою Том. Ти ще скажи, що завтра сонце сяде на сході. Це щира правда. Вона сама сказала мені про це, не вгавала Ненсі. Це її не бога, їй одинадцять років. Чоловіка ж рота роззявив. — Ова! Стривай, стривай, бурмотів собі підніс, і раптом у його побляклих очах засвітилася ніжність. Це, либонь? Ні, це, напевно, донечка між Дженні. Ніхто з них більше не одружився. А вже ж! Ненсі, це донечка між Дженні! Слава Богу, невже мої старі очі справді побачать її? А хто така між Дженні? — О, то був Янгол Небесний, із запалом промовив Том. У старих господаря та господині вона була старшою дочкою, їй було двадцять, коли вона одружилася і виїхала звідси. Я чув, що всі її діти повмирали, крім останньої донечки. Напевне, оце ж бо вона й приїде. Їй одинадцять років. Так, це цілком можливо, кивнув садівник. А житиме вона на горищі. Не мав хазяйки сорому, обурювалася ненсі, озираючись водночас на будинок. Старий Том спохмурнів. Але наступної миті він іронічно посміхнувся. Цікаво, як міс Полі уживатиметься тут з дитиною, сказав він. А то ж! а я не уявляю, як дитина уживатиметься тут із міс Полі!» – підхопила Ненсі. Старий засміявся. Здається, міс Полі тобі не до душі, ніби вона хоч комусь до душі, осудливо зауважила дівчина. Схоже, ти нічого не знаєш про любовні пригоди міс Полі!» – поволі мовив старий. Любовні пригоди, міс полі, ви нічого не плутаєте? А проте це було, кивнув Том. І той хлопець ще й досі живе у нашому містечку. Як його звуть? Не скажу. Мені не годиться про це розводитись. Старий випростався наповнений зріст, його блакитні очі затуманеним зором подивилися на будинок, і в погляді відбилася щира гордість відданого слуги за родину. Який він слугував і яку любив протягом багатьох років. Вона і раптом кохання, аж не віриться, не вгавала Ненсі. Старий Том похитав головою. Аби ж ти знала міс Полі так, як я, заперечив він. Колись вона була справжня краля, та й зараз була б, якби схотіла. Краля міс полі? Так, варто їй розпустити коси, як колись, одягти капор з киточкою квітів. Та мереживну сукню з білими стрічками. Справжня краля. Вона ж іще зовсім не стара, Ненсі. Не стара, в такому разі вона чудово удає себе бабусю. Самі подивіться, пхикнула Ненсі. Знаю, це почалося відколи вона посварилася зі своїм коханим, кивнув старий Том. Вона після того, наче полину й будяче наїлася, Усіх довкола шпиняє. Це точно, з обуренням підхопила Ненсі. Ніколи їй не догодиш, хоч як старайся. Я давно пішла б, якби не треба було допомагати родині. Але колись мені терпець урветься, і я скажу їй усе, що про неї думаю, хоча мені після цього доведеться попрощатися зі своїм місцем. Ось побачите. Старий Том похитав головою. Знаю, і в мене було таке відчуття. Зрозуміти це можна, але повір мені, дитино, це не найкращий вихід. Не найкращий. І він знову узявся до роботи. Ненсі почувся різкий оклик. Так, мем. запнулася Ненсі і поквапилася до будинку. Приїзд Полян. Прочитавши телеграму, міс Полі насупилася і піднялася сходами на горище. І похмуро обдивилася кімнату. Тут стояло дбайливо застелене ліжечко, два стільці зі спинками, вмивальниця, комод без дзеркала і невеличкий столик, ні штор на мансардних вікнах, ні картин на голих стінах. Сонце цілий день розжарювало крівлю, і в кімнатці через це було як у грубці. Захисних сіток від комах на вікнах не було, тому вони не відчинялися. І все ж одна муха оперто бриніла та билась об скло. Намагаючись вирватися геть, Міс Полі вбила муху і викинула у вікно, піднявши для цього раму на дюйм. Поправила стілець, знову насупилася, вийшла з кімнати і спустилася в кухню. Ненсі, почала вона з порога, я щойно знайшла муху в кімнаті Поліанни. Певне, хтось відчиняв вікно. Я замовила сітки від комах, але тим часом хочу, щоб вікна лишалися зачинені. Моя небога приїздить завтра о четвертій. Обов'язково зустрінь її на станції. Тімоті відвезе тебе екіпажем. У телеграмі написано світле волосся, бавовняна сукенка в червону клітинку і брилик. Це все, що мені відомо. Але тобі цього має вистачити. Так, мем, а. а ви. Міс Полі зауважила, як Ненсі запнулася, бо спохмурніла і різко відповіла: Ні, я не поїду. У цьому немає потреби. Це все. Вона повернулася і вийшла. На цьому її місія з облаштування своєї небоги Поліанни завершилася. У кухні Ненсі сердито натиснула на праску, якою прасувала рушник для посуду. Світле волосся, сукня в червону клітинку, брилик це все, що вона знає. Та я крізь землю провалилася б від сорому таке говорити, якби я так зустрічала свою єдину небогу. Що їхала б до мене через увесь континент. Наступного дня, рівно за 24-та, Тімоті та Ненсі виїхали в маленькому екіпажі зустрічати очікувану гостю. Тімоті був сином старого Тома. У містечку приказували, що коли старий Том права рука між полі, то Тімоті її ліва рука. Тімоті був юнаком доброї вдачі, ще й симпатичний. Ненсі працювала тут віднедавна, а вони вже здружилися. Але сьогодні вона не схильна була балакати з хлопцем, бо повністю зосередилась на своєму дорученні. Вона не зрунила майже ні слова дорогою до станції, а там одразу побігла чекати на потяг. Подумки Ненсі раз по раз повторювала світле волосся, сукенка в червону клітинку, брилик. Знову і знову намагалася уявити, яка ж вона, ця Поліанна. Краще б вона виявилася спокійною і розважливою дівчинкою. Не впускала б ножі на підлогу і не грюкала б дверима, зітхаючи, мовила ненсі до Тімоті, коли той приєднався до неї. А як ні, то невідомо, як це на всіх нас окошиться, розсміявся Тімоті. Уявити собі, міс Полі і галасливе дівчисько. О Боже. Чуєш свисток? Ой, Тімоті, я все ж таки думаю, що це підло з боку міс полі послати мене саму, торохтіла ненсі поборюючи раптове хвилювання. Вона повернулася і поспішила знайти місце, звідки б їй краще було видно пасажирів, що висідали на маленькій станції. Невдовзі Ненсі побачила її худорлява дівчинка в сукенці у червону клітинку, брилику із двома грубенькими світло-жовтими косами, що звисали на спині. Миле веснянкувате личко поверталося то ліворуч, то праворуч, видивляючись когось. Ненсі одразу її впізнала, але деякий час не могла опанувати тремтіння в ногах і зрушити з місця. Дівчинка залишилася на пороні вже зовсім сама, коли Ненсі нарешті підійшла. Ви, міс Поліанна? – пробелькотала вона, і вже наступної миті ледь не задихнулася у тісних обіймах двох ручок у картатих рукавах. О, я така рада, рада, рада бачити вас. Прокричала дівчинка їй біля вуха. Звичайно ж, я Поліанна, і я така рада, що ви мене зустріли. Я так на це сподівалася. Ви сподівалися на це? ошелешено перепитала Ненсі, гублячись у здогадах, як Поліанна могла довідатись про її існування, та ще й хотіти, щоб саме вона зустрічала дівчинку. Вигукнула дівчинка, пританцьовуючи вшпиньках і обдивляючись розгублену Ненсі з ніг до голови. І ось тепер я знаю, яка ви є, і це прекрасно, що ви саме така. Ненсі полегшено зітхнула, коли до них підійшов Тімоті. Слова Полянни зовсім збили її з пантелику. Це Тімоті, бовкнула вона. У вас є Валіза? Так, звичайно, поважно кивнула Полянна. До того ж нова. Її мені купила жіноча допомога. Звичайно, їм більше хотілося придбати червоний килимок для церкви, але все-таки купили мені валізку. А ви не знаєте, скільки коштує червоний килимок для церкви? Я гадаю, що за гроші на валізку можна було б купити килимок на половину проходу між рядами в церкві. До речі, тут у мене в сумці важливий папірець. Містер Грей казав, що це чек, котрий я маю віддати вам, а ви отримаєте по ньому мою валізу. Містер Грей це чоловік місіс Грей. Вони родичі дружини пастора Кара. Вони такі милі, я їхала разом з ними сюди на схід. А ось і він. Дівчинка нарешті розшукала папірець у сумушці, яку тримала в руках. Ненсі перевела подих. Вона інстинктивно відчувала, що хтось повинен це зробити після такої довгої промови. Зиркнула на Тімоті, але той ховав очі. Нарешті рушили. Валізу примустили позаду, а Поліанна зручно втиснулася поміж Тімоті та Ненсі. Доки лаштувалися їхати додому, дівчинка не вгавала і сипала запитаннями та коментарями, аж Ненсі, відповідаючи, вибилася з сил. Ой, як гарно! Це далеко? Добре, якби далеко. Я так люблю їздити, не вгавала Поліанна. Щойно екіпаж рушив. Хоча, якщо це не дуже далеко, я теж не буду засмучуватися, бо так хочу швидше побачити, куди ми приїдемо. Яка чудова вулиця! Я знала, що тут буде гарно. Татко мені розповідав. Вона урвала на цьому, бо не вистачило дихання. Ненсі нерішуче глянула на неї і помітила, як підборіддячко їй затремтіло, а на очі набігли сльози. Однак за мить полянна опанувала себе. Гордо підняла голову і продовжила. Татко мені все переповів, він нічого не забув. А ще я мала пояснити відразу: місіс Грей так говорила, чому я приїхала не в чорній сукні, а в червону клітинку. Вона сказала, що ви можете не повірити, але серед останніх пожертвуваних у місію речей просто не виявилося чорної сукні. Була лише оксамитова чорна баска однієї пані. Котра, на думку дружини пастора Кара, мені не пасувала баска жіноча сукня з приталеним ліфом. Крім того, баска мала такі білі плями, попритиралася на ліктях і деінде, частина жіночої допомоги була готова купити мені чорну сукню з капелюшком. Однак інша частина наполягла на тому, що червоний килимок для церкви необхідніший. Зрештою, місіс Вайт сказала, що це можливо і краще. Бо їй дуже не подобається діти в чорному. Тобто вона, звичайно, дітей любить, але не в чорному. Полянна перевела подих, і Ненсі, затинаючись, встигла вставити. Не хвилюйся, все буде гаразд. Справді, я така рада, що ви теж так думаєте, кивнула Полянна, знову втамувавши клубок у горлі. Адже коли ти в чорному, набагато важче радіти. Радіти? сторопіло перепитала Ненсі. Так. Адже татко пішов на небо, і зараз він там разом з мамою та рештою родини. Він казав, що я повинна радіти, але іноді це так важко навіть у сукенці в червону клітинку, тому що, тому що він мені дуже потрібен тут. У мами та всіх інших там є Бог і янголи, а в мене тут нікого не лишилося, крім жіночої допомоги. Але тепер, безперечно, все буде простіше, бо у мене є ви, тітонько Полі. Якби ви знали, яка я рада, що ви у мене є. У Ненсі болюче співчуття до цієї горопешної дитини раптом перемінилося на справжнісінький жах. «Поліанна, любенька, ви глибоко помиляєтеся, проболенділа вона. Я всього-навсього Ненсі, я не ваша тітонька Полі. Ви, ви не тітонька Полі? прошепотіла, затинаючись, розгублена дівчинка. Ні, я лише Ненсі, я й гадки не мала, що ви переплутаєте мене з «Але хто ж тоді ви? запитала Поліанна. Ви зовсім не схожі на жіночу допомогу. Цього разу Тімоті розреготався. Я Ненсі, служниця. Я виконую всю домашню роботу. За винятком прання та просування великих речей. Цим у нас займається місіс Дерджин. А сама тітонька Полі вона існує? стурбовано допитувалася Полянна. От у цьому ти можеш не сумніватися, запевнив її Тімоті. Поліанні зразу відлягло. Ну, то й добре, весело проговорила вона після хвилинного мовчання. Знаєте, я рада, що тітонька Полі не приїхала мене зустрічати. Адже це означає, що зустрічі з нею ще попереду, а крім того, у мене тепер є ви. Ненсі почервоніла. Тімоті весело підморгнув їй. Як на мене, то це досить вишуканий комплімент, промовив він. Ненсі, ти маєш подякувати юній леді? Я? Я думаю, Думаю про міс Полі, виговорила вона. Поліанна задоволено зітхнула. Я теж. Мені так цікаво, яка вона. Ви ж знаєте, вона моя єдина тітонька. Я довгий час навіть не підозрювала про її існування. Потім якось тато мені розповів про неї. Він казав, що живе вона у чудовому, величезному будинку на самісінькому вершечку пагорба. А вже ж, його вже видко, сказала Ненсі. Отой великий білий, із зеленими віконницями. Ой, який гарний. А скільки дерев і трави навколо. Я ще в житті не бачила одразу стільки зелені. Ненці, а моя тітонька Полі багата? Так, міс, як це чудово! Це, мабуть, так приємно мати багато грошей, а я ніколи не зустрічала дуже багатих людей. Хіба що в байте, вони в нас були найбагатші, у них килими в кожній кімнаті. А ще щонеділі вони їдять морозиво. А тітонька Полі теж щонеділі ласує морозивом. Ненсі заперечно похитала головою. Губи їй затремтіли. Вона лукаво зиркнула на тімуті. Ні, міс. Мені здається, тітонька Полі зовсім не любить морозива. Принаймні в неї на столі я його не бачила. Обличчя Поляни витяглося від здивування. Не любить? Шкода, не розумію, як можна не любити морозива. Хоча, зрештою, може, це і на краще. Бо мені тепер нічого боятися, що болітиме живіт. Як одного разу в місіс Уайт я стільки з'їла морозова цілу гору. А килими в тітоньки полі є? Так, у неї є килими. У кожній кімнаті? Так, майже в кожній кімнаті, відповіла Ненсі і раптом запнулася. Вона пригадала кімнатчину з голими стінами на горищі, де не було жодного килима. О, я така рада, захоплено вигукнула Полянна. Мені так подобаються килими. У нас не було килимів, тільки двоє рядинець, які ми знайшли серед місіонерських пожертв, ще й один з них був заляпаний чорнилом. А ще у місіс Вайт на стінах висіло багато чудових картин. На них були зображені троянди, маленькі дівчатка навколішки, кийця, вівці та лев. Ну, вівці та лев не разом, звичайно. Це в біблії сказано, що колись вони житимуть разом. Але на картинах місіс Уайт вони поки що окремо. А ви любите картини? Я Я не знаю, відповіла Ненсі глухим голосом. А я люблю. У нас вдома їх ніколи не було. Вони не часто трапляються в місіонерських пожертвах. Одного разу тато знайшов дві картини. Кращу з них він одразу продав, щоб купити мені взуття. А друга була така порохнява, що розвалилася, щойно ми її повісили на стінку. Скло тріснуло, і все. Я тоді так плакала, але тепер я навіть рада, що у мене не було цих чудових речей, бо тепер зможу тішитися ними у тітоньки полі. Я не встигла до них звикнути. Це так начебто знаходиш серед місіонерських пожертв гарненькі кісники. Тоді як доти там траплялися лише геть вицвілі бурнатні. Господи, дивіться, який прекрасний будинок! вихопилася в неї. Коли екіпаж завернув на широку під'їзну дорогу. Коли Тімоті вивантажував велізу поліанни, Ненсі скористалася з нагоди і тишком прошепотіла йому на вухо. Не здумай мені навіть натякнути коли-небудь, що ти звільняєшся звідси, містере Тімоті, Де. Тепер тут з цим дівчам буде веселіше, ніж у кіно. Веселіше? обурилася Ненсі. Здається, цій благословенній дитині буде не до веселищів тепер, коли доведеться жити під одним дахом зі своєю тітонькою. Я відчуваю, що їй у цьому домі потрібна буде надійна опора. І я стану їй такою опорою, Тімоті. Бачить Бог, я стану, поклялася Ненсі, а тоді повернулася до Поліанни і повела її широкими східцями. До будинку. Пограємося у радість після мова Наталі Позняк. Любі читачі, ось ви перегорнули останню сторінку історії про Поліанну та її друзів. Як бачите, все закінчилося просто чудово. Тітонька Полі нарешті знайшла своє щастя з лікарем Чилтоном, Джон Пендлтон і Джиммі Бін, і місіс Сноу і Місіс Бентон і багато інших також усвідомили, що бути щасливим. Це зовсім не складно, а інакше й бути не могло у книжці, що сама випромінює радість. Її авторка, американська письменниця Елеонор Портер, народилася 1868 року в США, штат Нью-Гемпшир, у родині перших переселенців до Америки, тих, про кого там з повагою кажуть О, вони прибули на моїй З дитинства Елеонор захоплювалася музикою, співала в церковному і світському хорах. Їй пророкували славу великої артистки. Але після одруження вона переїхала до Нью-Йорка і захопилася письменством. У 90-х роках ХІХ століття на сторінках американських журналів з'являються перші її оповідання, а в 1907 році побачив світ перший роман. Загалом з Під пера Портер вийшло чотири томи коротких оповідань і 14 романів, але знаменитою вона стала саме завдяки полянні. Історію неординарної дитини пані Портер писала в саду, що ріс просто на даху її будинку в Нью-Йорку. Можливо, він був схожий на плаский дах солярію, куди потрапляє Поліанна невдовзі після свого приїзду до садиби Гаррінгтонів. І звідти так само було цікаво споглядати зорі і слухати, як відлунює бляха під ногами. Принаймні сама письменниця визнавала, що кращого кабінету для себе вона й уявити не могла. Роман Поліанна побачив світ. 1913 року і відразу став шалено популярним. Мільйонні тиражі не могли задовольнити всіх, хто прагнув мати в своїй бібліотеці книжку про дивовижну дівчинку. По всій Америці створювалися клуби Поліанни, члени яких змагалися між собою у вмінні гратися у радість. Відома американська актриса, зірка німого кіно Мері Пікфорд, за право екранізувати роман заплатила його авторці астрономічну на той час суму. Пізніше ще один фільм, за мотивами цього твору, було знято на студії Уолта Діснея з Хейлі Мілс у головній ролі. Безпосередність і щирість Поліанни так захопили читачів, що на адресу Елеонор Портер посипився шквал листів із проханням, а то й вимогами розповісти, що ж трапилося з дівчинкою далі. Тож уже 1915 року письменниця видала друком наступний роман Юність Поліанни. Де розповідала про нові пригоди своєї героїні, яка подорослішала, але залишилася такою ж доброю і чуйною. На жаль, більше про неї Портер написати не встигла. У 1920 році вона пішла з життя. Наступного дня по її смерті найпопулярніша у США газета Нью-Йорк Таймс опублікувала некролог під коротким, але вагомим заголовком Померла авторка Поліанни. І все ж читачі не бажали прощатися зі своєю улюбленицею. За деякий час чотири письменниці написали продовження оповіді про неї. Так з'явилася ціла серія книжок під спільною назвою Радісні книги Полянни. Відтоді минуло майже сто років. Проте й досі пригоди незвичайної дівчинки захоплюють читачів, учать їх любити життя і дарувати радість один одному. Роман перекладено багатьма мовами світу. А ви тримаєте в руках перше видання українською знято фільми, в театрах йдуть вистави, а в Росії навіть створена партія радості. Дехто може звинуватити авторку та її героїню в тому, що вони уникають проблем, намагаються не помічати трагедії людського життя, але це зовсім не так. Свого часу Елеонор Портер зазначала. Так чинила вона сама, і ця дружня порада, звернена до кожного з нас, лунає з вуст її милої, мудрої і безмежно близької нам героїні. До речі, у сучасній англійській мові слово поліанна вживається дуже широко, і означає воно щиру і веселу людину, невиправного оптиміста. Чомусь дорослі вважають, що оптимізм обов'язково треба виправляти. То як, юні читачі, може, повчимося гратися у радість? Це так цікаво. І до того ж дуже просто варто лише знайти щось радісне навіть у найприкрішій ситуації, і тоді наше життя, наче ліхтарики, осяють щирі усмішки, а головне, зміниться весь світ навколо нас. Не вірите? Тоді спробуйте переконатися уже зараз. І нехай вам допоможе Поліанна. Кімнатчина на Горищі. Міс Полі Гаррінгтон не підвелася на зустріч своїй небозі. Щоправда, коли Ненсі й дівчинка з'явилися на порозі вітальні, вона відірвала очі від книжки і простягла дівчинці руку з таким виглядом, начебто кожен її довгий холодний палець був уособленням почуття обов'язку. Здрастуй, Полянно, я. більше вона нічого не встигла сказати. Полянна стоту перелетіла через кімнату і опинилася на твердих колінах шокованої місьполі. О, тітонько Полі, тітонько Полі. Якби ви знали, як я вдячна вам за те, що ви дозволили мені жити у вас, схлипувала вона, якби ви знали, як це чудово, що у мене тепер є ви, і Ненсі, і всі-всі, адже ще зовсім недавно у мене була тільки жіноча допомога. Можливо, хоча й не маю честі бути знайомою з цією жіночою допомогою, холодно відповіла Міс Полі, намагаючись звільнитися від чіпких маленьких пальчиків і перевівши похмурий погляд на ненсі на порозі. Ненсі, спасибі. Можеш і ти. Полянно, зроби ласку, підведись і стань як слід. Я ще не встигла роздивитися тебе до пуття. Полянна схопилася на рівні ноги і нервово розсміялася. Ой, звичайно, ви ж мене ніколи не бачили. Але по правді нема на що дивитися через ці веснянки. Ой, і я ще маю пояснити, чому я приїхала в сукенці в червону клітинку і розповісти про чорну оксамитову баску з білими плямами на ліктях. Я вже розповідала Ненсі, що татко мені казав. Мене зовсім не цікавить, що говорив тобі твій батько, різко урвала її міс Полі. У тебе ж є валіза? Так, звичайно, тітонько Полі. Жіноча допомога купила мені чудову валізу. Правда, моїй хречей там не так багато. Серед останніх місіонерських пожертв майже не було вбрання для таких маленьких дівчаток, як я. Але я привезла з собою усі таткові книжки. Місіс Уайт вважала, що я повинна їх зберегти. Розумієте, татко? Полянно, знову урвала її міс Полі я хочу, щоб ти відразу засвоїла одну річ. Мені не цікаво слухати про твого батька. Поляна затремтіла і їй заперло віддих. Чому, тітонько Полі, ви ж не маєте на увазі. Вона запнулася, і міс Полі скористалася паузою. Зараз ми підемо на до твоєї кімнати. Сподіваюся, Валіза вже там. Я наказала Тімоті віднести її туди, якщо вона буде. Іди за мною, Поліанно. Полянна мовчки повернулася і покірно вийшла з кімнати слідом за тіткою. Їй на очі набігли сльози, однак підборіддя було гордо підняте. Зрештою, це навіть на краще, що вона не хоче говорити про тата, думала Полянна. Мені буде легше, якщо я не говоритиму про нього. Може, саме тому вона так і сказала. Переконавшись таким чином у ласті своєї тітоньки, Полянна змахнула сльози і почала, охочіше, розглядатися довкола. Наразі вона підіймалася сходами. Перед очима Поліанни шурхотіла розкішна, чорна шовкова спідниця міз полі. Крізь відчинені двері позаду вона встигла помітити килими у м'яких тонах та меблі, обшиті атласом. Ноги Поліанни потопали у чудовому килимі, схожому на зелений мох. Обабіч сходів на стінах, золочені рами картин або зблиски сонячних променів, що пробивалися крізь прозористи мереж фіранок, засліплювали очі. Ой, тітонько Полі, тітонько Полі, захоплено видихнула вона, який у вас прекрасний будинок. Ви, напевно, дуже щасливі, що такі багаті. Поліанно, репетнула міс Полі, стоячи на горі біля сходів, твої слова мене вкрай дивують. Але чому, тітонько Полі, хіба це не так? щиро здивувалася Поліанна. — Звичайно, ні, Поліанно, сподіваюся, я ще не настільки втратила голову, щоб гріховно пишатися господніми дарами. Виголосила леді тим більше багатством. Міс... Спочатку вона просто хотіла тримати небого подалі від себе, а також вберегти розкішні меблі від необережного поводження дитини. А тепер, коли Полі виявила в поляни таку схильність до марноти. Вона бачила, що рішення про маленьку і вбоги кімнатку на горищі напрочуд правильне. Ніжки поліанни весело дріпотіли позаду тітки. Її великі блакитні очі теж захоплено роздивлялися усе довкола, аби жодної гарної або цікавої речі у цьому чудовому будинку не оминути увагою. Але найбільше вона прагнула вгадати, за якими з цих чарівних дверей чекає на неї її власна кімната. Мила, прекрасна кімната, повна фіранок, килимків та картин. Тут тітка рвучко відкрила двері і ступила на інші сходи. Тут не було нічого цікавого, голі стіни обабіч. У, у кінці сходів сутінки до найдальших закутків, де дах спускався майже до підлоги і де громадилися безліч ящиків та скринь. До того ж тут було спекотно й душно. Полянна мимохідь підняла голову вгору, бо стало важко дихати. Вона побачила, як тітонька відчинила двері праворуч. Це твоя кімната, Полянно. Я бачу, твоя валіза уже тут. Ключ у тебе. Полянна мовчки кивнула. В очах їй майнув переляк. Міс Поліс похмурніла. Коли я тебе про щось запитую, Полянно, то я хочу, щоб ти мені відповіла голосно, а не просто хитала головою. Так, тітонько Полі, дякую, так краще. Сподіваюся, тут у тебе є все, що тобі потрібно, додала вона, задоволено оглянувши чисті рушники та глечик з водою. Я прийшлю Ненсі допомогти тобі розпакувати речі. Вечеря о шостій, закінчила вона і хутко почала спускатися сходами. Поліанна ще постояла, тітці у услід, тоді обвела широко відкритими очима голі стіни. Голу підлогу, голі вікна. Погляд спинився на валізці, яка ще зовсім недавно стояла перед нею в її кімначині в будинку на далекому заході. Наступної миті вона подалася до валізки, впала поруч з нею на коліна і затулила обличчя руками. Такою її за кілька хвилин застала Ненсі. Ну, годі, годі, моє бідолашне ягнятко. заспокоювала вона опускаючись на підлогу і пригортаючи дівчинку. Я так і знала, що вона вас доведе. Поляна похитала головою. Ні, Ненсі, це я сама, дуже погана і зла, страшенно зла, хлипала вона. Я все ніяк не можу змиритися з тим, що мій татко, богу та янголам потрібен більше, ніж мені. Та їм він зовсім не потрібен, рішуче заявила Ненсі. О, Ненсі. непідробний жах висушив сльози в очах Поліанни. Ненсі знічено всміхнулася і енергійно потерла очі. Ну, я зовсім не це мала на увазі, квапливо вигукнула вона. Гаразд, давайте мерщій ключ, відкриємо валізку і дістанемо сукенки. Полянна все ще схлипуючи, дістала ключа. Тут не так уже й багато речей, нерішуче сказала вона. Тим швидше ми їх повиймаємо, заспокоїла її Ненсі. Обличчя Поляни раптом осяяла усмішка. «Ай справді. Я повинна радіти, що у мене так мало речей, вигукнула вона. Ненсі витріщила очі. Чом би й ні? невпевнено відповіла вона. Мотор на ненсі хутенько розпакувала книжки, латану білизну і кілька вбогих сукенок. Полянна, вже сяючи усмішкою, літала по кімнаті, розвішуючи сукенки в шафі, складаючи книжки на столі та ховаючи білизну в шухляди. Ну ось, тепер це це просто чудова кімната. «Ге ж, Ненсі?» – пробулькотала вона незабаром. Ненсі не відповіла. Вона удавала, що зосереджено щось шукає на дні валізки. А Поліанна зупинилася біля комода і пильно подивилася на голу стіну, де мало б висіти дзеркало. Ні, я маю радіти, що тут немає дзеркала, бо якщо тут немає дзеркала, я не бачитиму своїх веснянок. У Ненсі з вуст зірвався незрозумілий вигук. Поліанна здивовано повернулася, але служниця. Ще з більшим завзяттям почала порпатися у валізі. За хвилину Поліанна підійшла до вікна і раптом радісно скрикнула і заплескала в долоні від захоплення. Ой, Ненсі, я такого ще не. Я рада, що вона мене тут оселила. Але Ненсі зайшлася плачем, здивувавши і засмутивши Поліанну. Дівчинка кинулася до неї. Що сталося, Ненсі? Чому ви плачете? допитувалася вона, а тоді, зосторою. Може, може, це була ваша кімната? Моя кімната? палко схопилася Ненсі, тамуючи сльози. Ні, ви справді такий маленький янголятко з неба. І скільки ж іще впокорюватися, ой, лишенько. Це вона дзвонить. Після цих зворушливих слів Ненсі схопилася на рівні ноги, побігла коміть голов з кімнати і подріботіла сходами вниз. Зуставшися сама, Полянна повернулася до своєї картини, як вона подумки назвала чудовий краєвид за вікном. Тоді спробувала торкнути віконницю. Задуха ставала просто нестерпною. Віконниця напрочуд легко піддалася. Наступної миті. Вікно широко відчинилося, і Полянна вихилилася з нього, спиваючи свіже, духмяне повітря. Відтак вона підбігла до другого вікна, і воно невдовзі теж відчинилося. Величезна муха пролетіла біля носа Поліанни і голосно загула по кімнаті. За нею залетіла іще одна, потім ще, але Полянна не звертала на це жодної уваги. Вона зробила дивовижне відкриття просто під вікном. Росло величезне, крислате дерево, воно ніби вабило Поліанну. Раптом дівчинка голосно засміялася. А чом би і ні? пирснула вона, і за мить уже стояла на підвіконні. Звідти легко ступила на найближчу гілку дерева, а тоді, наче мавпочка, повітті швиденько спустилася на найнижчу гілку. Полянна добре лазила по деревах, але зістрибувати на землю було трохи лячно. Та вона затамувала віддих, розгойдалася, тримаючись сильними ручками, і м'яко приземлилася навкарачки на траву. Тоді підвелася і роззирнулася довкола. Вона була позаду великого будинку. Перед нею лежав садок, у якому, зігнувшись, працював дідусь. Поза садком стежинка бігла через широке поле до кручі, на якій самотня сосна стояла на сторожі величезної скелі. Полянні наразі здалося, що їй понад усе хочеться бути саме там, на вершечку великої скелі. Перебіжками полянна проскочила повз дідуся, котрий схилився над роботою, промкнулася поміж рядками зелених рослин і, засапавшись, досягла стежини, що бігла полем. А потім, не відступаючи, полянна почала свою мандрівку. Поволі вона починала розуміти, що до скелі не близький світ. Хоча з вікна, здавалося, буцім до неї, рукою подати. За п'ятнадцять хвилин дзикар у передпокої садиби Гаррінгтонів пробив шосту годину. Разом з останнім ударом годинника Ненсі задзвонила у дзвіночок, сповіщаючи про вечерю. Минула хвилина, дві, три. Міс Полі насупилася і тупнула ногою, взутою в пантофлю. Тоді рвучко підвелася. Пішла у коридор і нетерпляче подивилася вгору на сходи. Хвилину поприслухалася, відтак повернулася і стрімко зайшла до їдальні. Ненсі, почала вона рішуче, щойно з'явилася маленька служниця. Моя небога запізнюється. Ні, кликати її не треба, додала суворо, коли Ненсі хотіла піти до дверей. Я її попередила, коли у нас вечеря, а тепер нехай нарікає на себе. Нехай вчиться пунктуальності. Коли вона спуститься, нагодуєш її на кухні хлібом і молоком. Так, мем. На щастя, Полі не звернула уваги на вираз обличчя Ненсі. Після вечері Ненсі при першій нагоді прокралася на горище до кімнатчини кухонними сходами. Хлібом і молоком, а як же, і це лише через те, що бідне маленьке ягнятко сплакалося і заснуло. Люто бурмотіла вона сама до себе, тихенько прочиняючи двері до кімнати, і відразу зарепетувала Де ви, де ви заховалися? Та де ж ви поділися? Ненсі зазирнула в шафу, під ліжко, навіть у валізку та глек з водою. Тоді притьмом збігла сходами вниз і в садок до старого Тома. «Містер Том, містер Том, нашої благословенної дитини немає, кричала вона. Вона повернулася на